Останні 5 років 29 серпня Владислав Сологуб приїздить сюди, на Краснопільське кладовище. Відвідує знайомих чоловіків, яких розстріляли на так званому «зеленому коридорі» під Іловайськом. Один із них – Сергій Воронов, якого довго розшукували рідні та друзі. До квітня 15-го року мав статус «невідомий загиблий воїн». Це дуже важко, особисто родинам. Навіть ми ніколи не зрозуміємо цю тугу, цю біль, яку їм прийшлось витерпіти. І, на жаль, ще багато родин чекають, шукають своїх незагибших. Маю надію, що хоч хтось із них ще знайдеться, може десь таки в полоні, може десь вони втратили пам'ять. Сам Владислав у 15-му році у складі 93-ї бригади пройшов опит на іписки. Вважає, що дату до Дня пам'яті усіх загиблих у війні, 29 серпня, обрали правильно. На мій погляд, це дійсно тоді була така трагедія, яка дуже згрупувала нашу країну, яка показала, що ніяких розговорів з ворогом не може бути, не буває ніякого російського офіцерського чесного слова, що ворогу не можна довіряти, його треба винищувати. І ці хлопці, які лежать на цьому цвинтарі, це підтверджували своїм життям. Аліна Іванівна оплакує сина Миколу Балакшея. Служив у батальйоні «Донбас», сам з Луганської області. На війну пішов добровольцем, одним із перших. І що когда у нас ничего не было в городе, не было войны. Воробей сказал, что будем собирать, нужно мобилизовать людей. И он пошел в военкомат. Первый день уже побежал. Ну, люди с обостренным чувством справедливости, они такие и есть. Их не переделаешь. Аліна Іванівна зізнається, за 5 років серце ніяк не заспокоїться. Загинув її син, а з ним іще сотні хлопців. Мені дуже жаль, мені дуже стидно за тих людей, які підтримали все це в Донбасі. Я не можу зрозуміти, я не можу розібратися, ну це ужасно. Та скільки погибших, скільки ще не опознаних, а скільки ще не знайдених. Ми складали списки. Ну, розшукували загиблих, питалися якісь знайти зв'язки. Потім це були морги, опізнавання. Намагалися якось зв'язатися з рідними, близькими. Це було 5 років тому. Це був цей день, і це дуже важко. Із моєї роти вже троє. Тільки в різі 2014-2015 року вже троє покончили з собою, хлопці. Не знайшлися в гражданській житті. Это тоже трагедия. И потом об этом почему-то эту тему как-то не очень поднимают. Уходят из жизни не только там, уходят уже и на гражданке. Причем не алкоголь, нормальные ребята, работяги. И непонятно, не было конфликта на утро, хлоп, парня нет. Что бы случилось, до сих пор не знаем сами. Знаєте, багато людей кажуть, ми втомилися від війни. Це кажуть ті, хто нічого не робить, хто, для кого війна, вона десь далеко за вікнами і вона в телевізорі. Може, десь у серці закладеться, що такий там це траур, це треба там вшановувати. Може таким чином вони якось прикоснуться к этой войне. За офіційною статистикою, на війні загинуло майже 600 мешканців Дніпропетровщини. На Краснопільському кладовищі поховані 106 бійців, чиї імена досі невідомі. З кожним роком ця цифра ідентифікації, вона не зростає. Ми розуміємо, що чим далі, тим складніше буде проводити ці процедури. Побратими й посестри, рідні та волонтери вшанували пам'ять загиблих на Алеї Героїв у Дніпрі. Георгій Марков, Олександр Наумов, новини 9 каналу.